Олена Бордун мешкає в першому під'їзді будинку на вулиці Генерала Карпенка, 2/1. Жінка розповідає, від початку опалювального сезону в квартирах саме цього під'їзду тепла майже не відчувалось. Працівники житлово-експлуатаційної контори приходили чи не щодня, проте нічого не змінилось. Олена звернулася з цією проблемою до контакт-центру Миколаївської міської ради. К нам сразу прибежали ЖЭКа, что-то там сделали, и вроде бы отопление далось. В течение этих двух месяцев они ходили регулярно к нам, но ничего так и не было сделано. Сегодня резко все дали нам. Ходили к этому наши представители подъезда, вроде бы выяснялось, что из-за того, что у нас находится баня в подвале, из-за нее у нас такие проблемы с отоплением. В департаменті житлово-комунального господарства зазначили, прибувши на місце, працівники житлово-експлуатаційної контори виявили, засоби на тепловому лічильнику, який встановлений у будівлі, закрутили самі мешканці будинку. Через це опалення погано доходило до крайнього під'їзду. Для ЖЕКа рішення цього питання дуже просте. Якщо йдуть дзвінки від людей, вони приходять, відкривають всі задвіжки, як це і положено. Щотчик ставиться не для того, щоб менше платити. Це неправильно понять. Счетчик ставится для того, чтобы платить корректно. Сколько тепла зашло в дом, столько люди должны заплатить. Ймовірність того, що опаленням, призначеним для будинку, може користуватись і баня, яка знаходиться у підвальному приміщенні, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства не відкидає. Треба піти обслідувати цей підвал, як мінімум. Якщо дуже умна баня, вона зніме ізоляцію з труб отопления, понятно, они будут греться. Но опять-таки, это взаимоотношения с пивласники. Они имеют полное право осмотреть, как, в каком состоянии находятся их внутридомовые сети. СПА-комплекс у підвальному приміщенні будинку почали будувати ще в 2004 році. Через це був порушений фундамент будівлі, в квартирах з'явились тріщини. Після звернення мешканців комісія Державної служби з надзвичайних ситуацій заборонила продовжувати роботи у підвалі. Але в 2014 році, попри заборону, роботу продовжили та заклад відкрили. Мешканці будинку скаржаться на постійний сморід та навіть грибок на стінах та вікнах під'їзду. В під'їзді, в квартирах почав йти грибок. Они в этот самый вывели к нам на подъезд у нашем этом помещении, которые там трубы какие-то там остались, они для коммуникации, они там отделили. И вывели нам трубу. И все вот эти гадости, двери то не герметические, зазоры везде. И все вот эти, дышать невозможно. У меня бронхиальная астма. Я захожу, я не могу дышать. Підвальне приміщення було приватизоване. Якщо відкривати тут баню, необхідно оформлювати інший пакет документів. Для того, щоб розположити баню в жилому домі, потрібно було розрішення органів місцевого самоуправління, а також санепідемстанції, ну і пожежної інспекції, звісно. Якщо у владельців відсутують такі документи, тоді, відповідно, баня потребує закриття. Достатньо навіть від одного жильця жалоба в органи місцевого самоуправління для того, щоб проведення комісії і перевірки по даному випадку. Спроби зв'язатися з власником СПА-комплексу результатів не дали, тож чи є у нього всі документи, які дозволяють такий бізнес в житловому будинку, невідомо. Мешканці, в свою чергу, надали нам відповідь від Миколаївської міської ради, яку отримали в червні минулого року, де зазначено, роботи виконуються з порушенням вимог чинного законодавства за відсутності документа, що дає право їх виконувати. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.